Лабораторії арт-центру перетворилися на концтабір. Найбільшу катівню в Європі, яка носила ту саму назву – ізоляція. Денис Павлович Куликовський народився 8 серпня 1984 року. Прізвисько – Палич. Один із головних катів ізоляції. Одружений. Має одного сина. Ізоляція була те саме безправне місто, яке существувало в то время на окупованій території міста Донецька. Но Павлича я побачив перший раз після питки, після питок 14 листопада, десь 8, начало 9 години, він зайшов до мене і повів мене к себе, як вона називалась, допросна. Я його побачив, такий перебитим носом, товстий, крисинне лицо. Павлич був, як би вам сказати, що він був, он сам я, смотрящий по тюрмі. І так собрали в камері там чоловік 30 і заставляли пити. Пели ми, вставалися на огромне, так називаємий гімн ДНР. И Палыч ходил по рядам и прислушивался, кто как поет. Петь нужно громче, то есть кричать. Потом ему все понравилось. Я стоял в кульке на голове. И он мне сказал, Палыч, чтобы я выучил и рассказал ему при всех Бородино Лермонтова. Ну, мы все там в 5-6 классе его учили. Я ж не помню. Вот начинаешь вспоминать это Бородино. Где там хлопці подскажут, там какое дело. Приходит Палыч, ну рассказывай Бородино. Я ему говорю, что я только три этих самых абзаца знаю. Він мене избиває. Потом уже администрация, другие, був там у нас охранник, він в интернет зашел и скачал мне это самое. Я його прочув, ну, заповнив там і йому розказав. Він дуже був довольний. Довольний був, що я так з такою Бородино. Я маю на увазі Палича. Ну, я розумію, що це якийсь там головний, там головна людина тут, який за все відповідає. Коли у нього був дуже гарний настрій, він когось підзивав і казав там, ну йди до мене, ну дай я тебе там разочок там ударю. Там. Ну, Палич, там, ну, мені треба там робити, щось там робити, там, ну, хтось там хапається одразу, починає щось там, та йди сюди, там, ну, да, я разочок, там, ну, да, та я там трохи, там, я там маленька, там. І бив саме ці місця, він знав, там, де дуже боляче. Бив в плече, після удару рука як плеть, ти не можеш її підняти. І оце було саме таке неприємне, тому що він не просто б'є. А він вкладається, йому подобається це. Він колись хизувався тим, що в якомусь там віці, коли він допомагав батькові випасати там чи коров, чи когось там, він теля там ламав ребра. Я так підходжу, хрясь, після одного удару ламається ребро. І в нього це, мабуть, на все життя залишилося. Він відчуває задоволення, коли від його удару щось ламається.